Доброго дня. 17 година. На каналі Поділля Центр. Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Перший випадок захворювання на ботулізм цього року зафіксували на Хмельниччині. З цим діагнозом у Хмельницькій інфекційній лікарні перебуває сімейна пара. Про це повідомила головна лікарка Оксана Піддубна. За її словами, в стаціонарі лікується подружжя з Чорного острова. При поступленні вони скаржилися на загальну слабкість, виражену сухість у роті та погіршення зору, а саме двоїння в очах і загальну слабкість. Зі слів пацієнтів, вони стали себе погано почувати 29 січня. Місцевий лікар запідозрив ботулізм і направив їх до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Захворювання чоловік та жінка пов'язують із тушонкою домашнього виробництва, яку самі готували. Як повідомляє Оксана Піддубна, про подвійний випадок ботулізму повідомили до Міністерства охорони здоров'я для отримання протиботулічного антитоксину. Його і ввели подружжю після того, як препарат з Києва до лікарні доставили родичі хворих. Зараз стан здоров'я подружжя медики оцінюють як середньоважкий. Хмельницька міська інфекційна лікарня переповнена, а дорослих хворих на кір у закладі більше, повідомила головна лікарка Оксана Піддубна. За її словами, з початку року спостерігається збільшення кількості випадків захворюваності на кір серед дорослих. Пацієнти в основному з Хмельницького. Третина усіх – це найважчі хворі, яких направляють з районів області. Всесвітній день боротьби з раком відзначає 4 лютого. За даними Національного інституту раку, понад мільйон українців страждають на онкозахворювання. За словами лікаря-ендоскопіста Сергія Поліщука, в Україні хворі запізно звертаються по допомогу медиків, і це ускладнює процес лікування. Як у випадку Юлії Балан, з якою спілкувалася Любов Рибалко. Це моя група. Ми колись були такі, ось мої дреди, такі ми готичні хлопці і дівчата. Юля Балан – музикант за освітою. У студентські роки грала в рок-гурті. Про хворобу дізналася в серпні 2014-го, а півроку до цього дівчина постійно почувалася втомленою. Аналізи показали, гемоглобін майже вдвічі нижчий від норми. Лікар сказала, що просто безпричинно цього не може бути, тому вона мене відправила на ряд обстежень. Я пройшла багато лікарів, УЗІ, гінеколога, стандартні просто процедури. Обстеження, і все було в нормі. І потім лікар сказала, що останнє, що мені потрібно перевірити, це шлунок, зробити гастроскопію і кишківник, колоноскопію. Перевірила спочатку шлунок, там все виявилось нормально. І коли я перевірила кишківник і зробила колоноскопію, то лікар одразу був з такими великими очима. Він сказав, що він виявив нове утворення. Одразу він мене відправив в онкодиспансер. Два тижні Юля чекала на результат гістології, щоб дізнатися, які саме в неї новоутворення. Потім почала лікування. Коли я потрапила вже в лікарню, я лягла вже на стаціонар, я готувалася до операції. Я не буду розповідати всіх жахіть, які я там побачила, тому що це було саме колопротологічне відділення. Я просто тоді сказала мамі, що мама, я з цієї лікарні не знаю, як живу, але здоровою точно не вийду. І взагалі я була в такому шоці, що я взагалі відмовилась від лікування. І тоді почався період мого самолікування. Він тривав 8 місяців, після чого Юля дізналася, що має четверту стадію раку. На жаль, в Україні пацієнти звертаються досить пізно, в пізніх стадіях. І часто близько 40% вони приходять до лікарів-онкологів вже в третій-четвертій стадії. Коли допомогти вилікувати і подолати цю проблему стає дуже складно. Часто всі інші в першій-другій стадії абсолютно легко ці пацієнти переносять. Юля поїхала лікуватися до Ізраїлю. Там вона проходила курс хіміотерапії. Їй зробили операцію з видалення товстого кишківника. Останнє хірургічне втручання було в Україні у квітні 2017 року, після чого дівчина дізналася, що хвороба відступила. Я себе відчуваю набагато, скажімо, набагато впевненішою і набагато більш вільною. Тобто я не залежу від лікарень, я не залежу від медикаментів, від крапельниць. І взагалі це дуже таке, скажімо, це відчуття полегшення. Сьогодні Юля допомагає людям, які мають діагноз рак. Із заявою про жорстоке поводження з тваринами фермера з Хмельниччини звернулися до поліції Хмельницької та Кам'янець-Подільські волонтери. Волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк каже, добровольці зоозахисних організацій відвідали ферму, де, за їх словами, господар жорстоко поводиться з кіньми та іншими тваринами.
За словами Анастасії Березюк, це відео волонтери зняли на території ферми Миколи Рачковського в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району. Там зробили фотознімки. Ми зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертвої кобили. Якби вона там вже пролежала достатньо довгий час. Зайшли на територію, там все закинуто, там все хламом, там навіть не назвеш це ферма, не назвеш це якісь конюшня, там все збити з якихось досок, там немає просто ні умов, нічого. Знайшли ми потім пізніше корову, теж в жахливому стані, там кістки і шкура. Викликали поліцію, приїхав патруль, ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції про жорстоке поводження з тваринами, заяву мене прийняли. А на цьому відео ви бачите, як працівники ветеринарної служби беруть зразки тканин мертвого коня для аналізів на можливі інфекційні хвороби, зокрема сибірської язви. Після чого волонтери, експерти і в супроводі патрульної поліції пішли до будинку Миколи Рачковського, щоб зустрітися з ним. Вийшла в кінці кінців дружина і запитала, що сталося. Якби мене тоді це накрило, я запиталась, ну що ви не знаєте, що у вас сталося. Ми про це говоримо йому, він нам забороняє туди йти, він агресивний. І тут він надійшов з конем і з хлопчиком. Якби він десь звідкись, де він переховує цих конів. Якби він надійшов, почав кричати, що тут таке, чого волонтери йдуть його приватну територію, що ми не маємо права туди заходити, що він вважає за потрібне відноситися до тварин так, як йому подобається. Із фермером Миколою Рачковським з приводу смерті коня ми зв'язалися телефоном. Ця кобила, якого втроїли, оці волонтери, вони 9 числа прийшли до мене, група людей. І ходили разом зі мною, нагодували лушпиням від картошки. 13 числа вона захворіла, а 14 числа, в мене є свідки, як вона, ми рятували ту кобилу. Жінка, сім'я, діти, ми спасали цю коняку як могли, але ми не змогли її спасти. Микола Рачковський каже, доглядає за кіньми добре. Я займаюся лікуванням людей, 20 методик лікування людей різних категорій на конях. Мені оці люди привозять корма. З Хмельницького привезли 20 тюків величезних сіна. І я цілу зиму нормально перезимував. Волонтерка з Кам'янця-Подільського Лариса Діновська каже, мешкає неподалік ферми і разом із іншими зоозахисниками неодноразово писали заяви в поліцію. Ця ситуація продовжується біля 20 років. Ми щойно бачили сусідку, вона нас просила, спинила автомобіль і казала, щось робіть, бо сам цей фермер людям, сусідам каже, щоб ви там не писали, куди б ви не зверталися, я продам одного коня, відкуплюся і нічого вам не вийде. 12 січня ще раз написали заяву, прийшла нам відповідь 30 січня. Там написано, порушень нема, підписано Дуренков, начальник поліції. Уже є результат, що язви там немає, наступного дня зроблено було розтин тіла. Ситуація зараз така. Поліція не відкрила кримінальну справу, бо вони чекають результатів ветеринарної служби. Слідча Кам'янець-Подільського районного відділку поліції Аліна Слід каже, зі справою досконало не ознайомлена, бо лише раз виїжджала на місце. Я не можу ніяких коментарів давати, бо в мене ні цих матеріалів, я не знаю, їх не бачила. Це сектор превенції займається і займався цим, там відповідний і участковий, чи хто там списував ті матеріали. Каже, я виїжджала тільки 2 лютого, ось цю суботу. Йому запропонували викупити цих тварин. Він за одного коня сказав, що він хоче 50 тисяч гривень. Микола Рачковський повідомив, згоден віддати коней безкоштовно. Я можу передати безкоштовно більше половини діючих коней до вас, у Хмельницький. Безкоштовно. Для користування. Щоб тільки кормили. Ви можете мені дуже допомогти, щоб зберегти цю групу коней, а не вбити на бойню і не дати отравити їх. Світлана Поробок, новини, Поділля-Центр. Більше новин дивіться в наших вечірніх випусках о 19:00 та о 20:30. Ми на цьому з вами прощаємося.